Локальна платформа для вирішення глобальних питань. На Дніпропетровщині пройшов третій міжнародний форум «Кривий Ріг – Green Strategy». Місто стало центром загальнонаціональної дискусії з покращення стану довкілля великих індустріальних міст. Це комплексна проблема, яку не можна вирішити на локальному рівні із залученням лише вузькопрофільних фахівців. Експертною думкою з українськими спеціалістами ділились екологи зі Швеції та Фінляндії. Традиційно партнером форуму став великий бізнес, зокрема компанія «Метінвест». Організатори кажуть, промисловці готові до діалогу. Ми чудово розуміємо, що тільки бути проти всього і намагатися лише, скажімо так, висловити критику на адресу підприємців, я не конструктивно. Взагалі планували цей форум як такий майданчик для такого компромісу між бізнесом, владою, громадськістю, законодавцями. І він стосується не тільки нашого міста, він стосується, в принципі, всіх таких великих промислових підприємств, таких як Маріуполь, там, Запоріжжя, Кам'янське. У чотирьох панельних дискусіях брали участь керівники профільних міністерств та комітетів Верховної Ради. Насамперед обговорили використання коштів екоподатку, який сплачують промисловці. Дійсно, екологічний податок розподілюється незрозумілим для більшості чином і він спрямовується неналежним чином. Тобто ті кошти, які повинні надходити саме на програми екологічні, вони надходять на комунальні програми, на інші програми. Тобто він неефективно використовується. І ми хочемо це випрямити. Хочемо, щоб бізнес зрозумів, що ми хочемо зробити, бізнес почув від нас, що ми хочемо працювати, прозорі і ефективні правила подальшої діяльності, суспільної діяльності. І ми хочемо, щоб бізнес пішов нам на зустріч і відкрився. Минулоріч до держбюджету надійшло 3,5 мільярди доларів екоподатку. І лише 1,5 з них витратили на природоохоронні заходи, розповідають підприємці. Промисловці готові інвестувати в екологію, але наголошують, для цього треба впроваджувати європейську модель взаємовідносин між бізнесом і владою. Країна сповідує принцип, що забруднювач платить. І пропонує збільшити, був збільшений податок в 25 разів у 2019 році, зараз пропонують збільшити ще в 4 рази. Європейські країни сповідують принцип «забруднювач інвестує», тобто створюються умови для того, щоб підприємства інвестували в екологічну модернізацію, спеціальні фонди, гранти, податкові льготи і інше. І саме ці дії, вони і зводять до того, що в Європі менше екологічне навантаження на навколишнє середовище при досить великі концентрації промислові. Також на форумі обговорили екологічний моніторинг. Майже всі елементи цієї системи вже наявні в державі, але не синхронізовані, каже представник компанії «Метінвест», зокрема через нестабільність законодавства. Інколи ми щось виконуємо, вкладаємо певні гроші. Це, наприклад, 9 постів, які ми вже поставили у Кривому Розі, це 12 мільйонів гривень. І минулого року була прийнята нова постанова, яка вводить певні зміни до цих систем, і ми повинні знову інвестувати гроші, щоб змінити ці системи. Хотілося б, щоб ці ризики для бізнесу вони були якось мінімізовані, якщо це можливо, та скеровані в якомусь напрямку, щоб ми могли прогнозувати на 5-10 років, що ми будемо робити. Учасники форуму впевнені, працюватимуть лише ті закони, які підтримують всі зацікавлені сторони. І саме відкритий діалог дає можливість досягти компромісу. Тож напрацювання Green Strategy будуть враховані в законодавчих процесах, планах екомодернізації підприємств та заходах щодо покращення стану довкілля індустріальних міст України.